12-та година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського військовика пораненого минулої доби в зоні АТО. Так зване хлібне перемир'я, яке мало розпочатися в суботу і тривати протягом збору врожаю, так і не настало. Російські окупанти 23 рази обстрілювали позиції українських військовиків. Поблизу Павлополя ворог застосував гранатомети. Зі стрілецької зброї найманці відкривали вогонь в районі Кам'янки. Під Авдіївкою стріляли з мінометів, із БМП гатили біля Зайцевого, а в районі Верхньоторецького працював снайпер. Більше про ситуацію на фронті далі в сюжеті моїх колег. Бойовики не полишають спроб прорватися в районі селища Жолобок. Частенько підвергаються обстрілам. Ми вже теж свої виходи придумуємо. Питаємося встановити щось вроде перекриття на случай обстрілу. Спробу прориву найманці здійснили якраз напередодні хлібного перемир'я у суботу. Спершу противник відкрив вогонь з великокаліберної артилерії. Близько сотні влучень по українських позиціях. Однак перехресним вогнем з панівних висот вдалося відбити атаку. Зараз нас просто тримає напруження. Тобто ночі намного тяжелее спати, тому що ближче к 10-9 починаються обстріли. Українська розвідка підтверджує, що не менше 3 бойовиків убито. З нашого боку упродовж бою втрат немає. На даний момент намагаються вони не шевелитися, тому що позиція у них вже відсвічена. Не знаю, наскільки у них там ще наглості хватить. В районі Трьохізбинки в Луганській області силами 93-ї механізованої бригади ліквідована диверсійна група противника. 4 проросійських найманців захоплено в полон, 2 убиті. Серед них командир, громадянин Російської Федерації. На Донецькому напрямку ворог знову бив заборонених мінометів. Тривають обстріли із великокаліберних кулеметів. А сюди у нас прильоти йшли регулярно. Машини згорівши. Напруження не спадає ані в Луганській, ані в Донецькій областях. Українські війська до останнього намагаються не відповідати на провокації. Працюють представники ОБСЄ відносно затишше. Може, деколи прилетіть. Представники ОБСЄ поїдуть, сутінки, темна пора доби. Не виключено, що прийдуть знов танки. Не виключено, що почне працювати ворожа мінометна батарея. Знов доведеться нашим бійцям ховатися по бліндажах. Так зване хлібне перемир'я започатковане з 0 годин минулої суботи. За місяць це вже 2 пропозиція припинення вогню з української сторони. Попередня була зроблена ще 1 червня. Ольга Клюєва, Геннадій Вівденко, Євген Похальчук. Новини, телеканал Інтер. Бойовики готують чергову низку провокацій, аби скомпрометувати українських вояків та удати, ніби саме наші воїни зривають перемир'я. Про це попередив штаб АТО з посиланням на українську сторону спільного центру контролю та координації. У повідомленні йдеться, що бойовики, зокрема, можуть удатися до терористичних актів у населених пунктах на Луганському напрямку. Також представники української сторони спільного центру повідомили про техногенну катастрофу, яка загрожує місту Торецьку на Донеччині. Тамтешні шахти імені Артема і Південну заливає водою після того, як місцевий водогін було пошкоджено внаслідок ворожих обстрілів. Близько 15 тисяч кубометрів води щотижня надходить у купальні. Окрім власне проблеми затоплення, існує ще одна. Вода витискає на поверхню метан, який потрапляє у підвали житлових і промислових будівель. І це, в свою чергу, безпосередньо загрожує життю людей. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій кажуть, залатати водогін українська сторона не може, бо окупанти не дають жодних гарантій безпеки ремонтним бригадам. До інших повідомлень. У ці хвилини у Парижі починається зустріч Петра Порошенка з французьким колегою Еммануелем Макроном. Сторони мають обговорити продовження роботи нормандського формату, ситуацію на Донбасі та санкції проти Росії. Окрім зустрічі з президентом Франції, сьогодні заплановані переговори із прем'єр-міністром країни та головою Сенату. Як повідомляв раніше президент Порошенко, цього тижня також мають відбутися телефонні переговори лідерів нормандської четвірки. Розгляд справи Віктора Януковича, по суті, розпочав Оболонський районний суд Києва. Засідання тривало усього годину, його перенесли на завтра. Офіційна причина – підозрюваний в залі суду не з'явився. Якщо Янукович вдруге не приїде, його судитимуть заочно. Захист президента-втікача наполягає, щоб той мав можливість свідчити через відеозв'язок. Нагадаю, Януковича звинувачують у державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни. Суд дозволив свідчити йому з
Росії через відеочат, утім не визнав це обов'язковим. Натомість захист Януковича наполягає на обов'язковому відеозв'язку, а ще неодноразово клопотав, щоб на суді був присутній генеральний прокурор Юрій Луценко. Сьогодні інший суд Солом'янського району Києва розгляне подовження запобіжного заходу Романові Насірову. Антикорупційна прокуратура проситиме для відстороненого голови Державної фіскальної служби додатково 60 діб арешту. У березні суд обрав для Насірова запобіжний захід тримання під вартою протягом 2 місяців із можливістю застави 100 мільйонів гривень, хоча прокуратура просила 2 мільярди. Заставу внесла дружина та тесть Насірова. І вже півроку триває тяганина на Прикарпатті з приводу пасовищ, які хочуть відібрати у місцевих селян. В прокуратурі твердять, угіддя відбирають за борги, адже люди вчасно не сплатили оренду. Самі селяни іншої думки. Обидві сторони конфлікту вислухали наші журналісти. 110 гектарів пасовищ сім'я Кошелюків орендує вже більше 30 років. Щорічно платити 1% від оціночної вартості землі, як передбачено у договорі з сільрадою. Але в 2014-му Верховна Рада підвищила орендну ставку до 3%. Платити по-новому селяни не змогли. Поки протестували, накопичилася заборгованість – близько 40 тисяч гривень. І місцева прокуратура стала вилучати випаси через суди. В тому році вже було 3 випадки, 3 суди, в яких людей, наприклад, взяли і суд обірвав вже з ними договір. Люди заплатили за оренду, а договір у них не поновлений. На початку цього року, після звернень місцевих депутатів і активістів, парламентарі все-таки повернули колишню орендну ставку. Але для місцевої прокуратури це не аргумент. Ганна Кошелюк уже півроку відстоює свої права на оренду пасовищ у судах. Перед початком судового засідання прокурор викликав Кошелюк на приватну бесіду. Але її адвокат заявив у присутності журналістів. А чому поставили? Я нічого не вкладаю. На думку захисника, такі переговори – це спроба чинити тиск на жінку. Прокурор виправдовується, просто хотів поспілкуватися. Я спілкувався не як відповідачкою, а як з приватною особою. Я зараз є обідній перерив, тому я мав повністю вільний час. Але жінка стверджує, прокурор переконував її, що варіантів немає. Або заплати гроші, або землю відберуть. А я кажу, що я гану? У мене немає грошей платити це, і все. Та за словами адвоката, жодних підстав для того, щоб позбавити гуцулів пасовиськ, немає. Просто влада через правоохоронців намагається вилучити землі під будівництво траси до Румунії. А потім я знайомлюся зі справою і бачу, що з'явилися якісь нові документи, яких не було від самого початку, і мені їх ніхто не надавав. Це просто вже підробка, це все фальсифікація документів. На цьому судовому засіданні очікували вже остаточного рішення, але суддя ухвалив дати прокуратурі ще місяць, щоб зібрати нові докази, і переніс слухання на кінець липня. Даніл Снісер, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. І далі у випуску чергове прохання про допомогу. Кілька місяців тому Богданові Шеренку видалили пухлину головного мозку, але тепер потрібна реабілітація. Дитина не може сидіти, ходити чи розмовляти. Реабілітаційний центр в Іспанії погодився взяти хлопчика на лікування, але необхідні для цього 40 тисяч євро. Сума для родини непідйомна, тож просять допомоги небайдужих. На цьому відео 4-річний Богданчик радіє життю, стрибає та поводиться як звичайна дитина. Батьки кажуть, так, стрибати він міг безупинно, і стежити за ним було майже неможливо. Принаймні, так було. 4 місяці тому він захворів на грип, і після цього життя хлопчика кардинально змінилося. Ми пролікувалися, приїхали додому, а десь через 4 дні почала боліти голова. Одні сутки, другі. Шаткість ходи, асиметрія невеличка на лиці була. І невролог сказав, що без МРТ ми не зможемо нічого дізнатися. МРТ показало пухлину на стовбурі головного мозку. Отже, необхідна операція. Однак дістатися до вражної ділянки було вкрай складно. І хоча новоутворення видалили, наслідків тяжкої операції уникнути не вдалося. Богданчик не сидить, не тримає голову, він не розмовляє. Він дихає, він нас чує, але ми не знаємо, що він бачить, тому що пухлина була десь в районі зорових нервів, і ось одне око він відкриває. Лікарі кажуть, шанси на одужання у Богдана високі, однак потрібна спеціальна реабілітація. Після операційного періоду очікувано стан був важкий.
На щастя, вдалося нам подолати більшу частину, скажімо, негараздів. На теперішній час стає питання проведення заходів реабілітаційного плану. З досить благоприємним прогнозом ми сподіваємося на повне відновлення функцій там протягом найближчого року. І очікуємо, що Богданчик до нас прийде своїми ножками. Зараз Лілія разом із сином живуть у лікарні. Вона постійно намагається достукатися до нього, розмовляє з ним та читає книжки. Якось вранці ABC запросили в двір кого? Вже за тиждень родина має вирушити до Іспанії. Там у реабілітаційному центрі обіцяють повернути хлопчика до нормального життя. Для цього потрібно майже 40 тисяч євро. Проте поки що батьки зібрали лише третину необхідної суми. Він у нас дуже сильний хлопчик. І ми віримо, що в нього буде все добре. Він буде ходити, розмовляти, посміхтатися, як раніше. І ми дуже хочемо, щоб небайдужі люди допомогли нам. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов. Новини. Телеканал Інтер. Допомогти маленькому Богданові можете і ви. Усі реквізити батьків і зараз бачите на екранах. І також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Далі повідомлення за кордону. Шестеро лондонських поліцейських отримали травми, коли під час акції протесту в британській столиці мітингувальники почали кидати у правоохоронців цеглою. Причиною громадського обурення став скандал навколо поліцейської дільниці Форест Гейт. Минулого тижня після спілкування з тамтешніми правоохоронцями до лікарні потрапив водій, який впав у кому і невдовзі помер. Розлючені демонстранти звинуватили начальника поліції у приховуванні злочину своїх підлеглих. В ході акції постраждалі були і серед самих протестувальників, утім точну кількість поранених не повідомляють. А тим часом на парламент Великої Британії було здійснено кібератаку, внаслідок якої гакерам вдалося зламати 90 акаунтів. Зловмисники намагалися отримати доступ до електронних скриньок депутатів та державних службовців. Аби захистити мережу, віддалений доступ до робочої пошти заблокували. Зламати акаунти вдалося через занадто прості паролі, які не відповідали вимогам безпеки. Хто здійснив напад, наразі невідомо. Правоохоронці Ірану затримали щонайменше півсотні людей. Всіх підозрюють у тероризмі. Масштабні арешти провели у Тегерані та у провінції Керманшах, яка межує з Іраком. Операція пов'язана із нещодавніми терактами в кількох районах Ірану. У ході обшуків у затриманих виявили паси смертників, зброю, детонатори та інші пристрої, які дають підстави вважати їх учасниками терористичних угруповань. Зараз підозрювані чекають на результати слідства. 50 тисяч противників ядерної енергетики влаштували живий ланцюг на перехресті кордонів Німеччини, Нідерландів та Бельгії. Протягнувся ланцюг на 90 кілометрів. Активісти вимагають припинити роботу атомних реакторів «Тіанж-2» та «Дул-3» у Бельгії. Обидва реактори через мікротріщини закривали вже двічі. Та 2015 року після тестувань експерти запевнили, вони безпечні для довкілля, тому знову можуть працювати. Сльозогінним газом та гумовими кулями поліція Стамбула розігнала марш ЛГБТ-спільноти. Люди вийшли на вулиці міста попри заборону влади влаштовувати прайд. Групи правоохоронців бігали за протестувальниками, стріляючи під ноги. Щитами розганяли навіть відвідувачів літніх кафе уздовж вулиці, де мав відбутися марш. Є затримані. Місцева влада каже, зробили це з міркувань безпеки, адже на учасників могли напасти їхні опоненти-праворадикали. Триметрова акула налякала відпочивальників одного з пляжів Майорки. Тварина наблизилася в притул до берега. Десятки людей у паніці вибігали з води, пляж евакуювали. Рятувальники витягли акулу на берег. У рибини виявили серйозну травму голови від удару гарпуном. І саме тому вона припливла на мілину. Акулу забрали працівники місцевого океанаріуму, щоб вилікувати. Ну, очевидь, в умовах відсутності акули у передмісті Одеси кішка вигодувала своїм молоком осиротіле білченя. Як таке сталося і як зараз дякує пухнастий гризун своїй названій матусі, про це далі у репортажі.
Цей випадок стався у передмісті Одеси, де у приватній стані господарі облаштували імпровізований притулок для тварин. Нещодавно місцева кішка Ласка народила кошенят, однак вони виявилися недоношеними і не вижили. Іронія долі чи ні, але того дня волонтер Тетяна побачила у парку, як група безпритульних грається з маленьким новонародженим більченням. Видно, випали з гнізда, і я подумала, що більчонок все одно здохне. Я їм предложила таку мізерну суму, щоб забрати. І вони віддали. Крихітне білченя, якого назвали Тірлі, вирішили показати кішці, адже в неї якраз було молоко. Попри усі побоювання, Ласка не сприйняла маленького гризуна як потенційний харч. Навпаки. Вона одразу її окутала, окружила хвостом, лапами, під животик себе засунула, і вона сприйняла її одразу ж. Обласканий любов'ю Ласки, Тірлі пив молоко, підростав і незабаром уже ганяв стайнею. Та де б малий бешкетник не бігав, надвечір завжди повертається до своєї названої мами. Кошка, звісно, в недоумінні, але вона її приймає, вона її вилізує, вимиває після всіх її прогулок. Питається якось приймати з благодарністю ті орехи, які білка їй приносить. У стані, де крім цього кінь виховує козу, а собака – фазана, кажуть, цією незвичною історією матінка природа ніби ще раз хоче нагадати людям, що чужих дітей не буває. Даніїл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер». На хокейне поле перетворили напередодні центральну вулицю Києва. Так, на Хрещатику відзначили 150-річчя Канади. Спершу зустрілися українські і канадські військовики, які разом тренуються на Яворівському полігоні. Хто ще змагався та здобув перемогу, дізнавалися мої колеги. Звично переповнений автівками Хрещатик цього дня перетворився на спортивний майданчик. Під спекотним сонцем крижану арену не облаштовували, грають на асфальті. На поле виходять військові – українські проти канадських. На пропозицію канадських наших друзів відгукнулися відразу вже і... Думаємо, покажемо сьогодні хороший хокей. Їхні суперники одночасно і вчителі, і друзі. Це інструктори, які навчають наших бійців військової справи на Яворівському полігоні. Це велика честь зіграти в хокей в країні, з якою у нас такі близькі стосунки. Ми змагаємося не проти ваших військових, а насправді разом з ними. Між нами тривала співпраця і давня дружба. І це гарна нагода разом із друзями повправлятися в нашому традиційному спорті. Дружнім вийшов навіть результат. Збройні сили двох країн закінчили гру з рахунком 6-6. Цього дня, крім солдатів, на поле вийшли працівники посольств, дитячі хокейні школи та полісмени. Катерина виступає за команду Нацполіції. І це після єдиного в житті тренування тиждень тому. Я не очікувала, що це буде так складно. І це навіть без роликів. Була дуже сильна крепатура, причому боліли такі мишці, які не боліли до цього. І взагалі було відчуття, що хотілося б грати з самого дитинства, тому що це дуже азартний і дуже крутий вид спорту. Попри брак досвіду, наші гравці задніх не пасуть. Такому завзяті українців та удачі в грі дивуються навіть самі канадці. Та раді, що своїм національним спортом так зацікавили дружню країну. Це наша гра. Правда, це не найбільш літня гра, але у нас, зокрема, діти тренуються цілий рік і перекривають бічні вулиці канадських міст і грають на вулиці хокей. Ми думали, а якби ми перекрили Хрещатик? На честь 150-річного ювілею своєї країни оканадити вирішили і українців. На Хрещатику оголосили тиждень канадських товарів. На вулицю випустили свого поліцейського, щоправда, на українському коні. І навіть київського мера зробили трішки канадцем. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». Продовжуючи спортивну тему, жіноча збірна України виграла бронзу на чемпіонаті світу з баскетболу, який днями завершився у французькому Нанті. У матчі за третє місце під час гри 3-3 наші спортсменки обіграли команду Нідерландів із перевагою 2 очки. Переможними стали два штрафних китки за 5 секунд до кінця основного часу. Тієї ночі чемпіонів в аеропорту Бориспіль зустріли шанувальники, колеги та наша знімальна група. Це дуже динамічний такий підвід баскетболу. Закономірно, що наші дівчата змогли показати себе тут, бо буквально нещодавно ми спостерігали, як вони боролися, несамовито боролися на європейських іграх. Стараємося, ми боремося, падаємо за кожен м'яч. Тобто
нет такого, там нет проходных игр. У нас была очень тяжелая подгруппа. Наши девчата молодцы, и они сделали это. Они завоевали медаль чемпионату света для Украины. Ну, а трохи раніше в аеропорту Бориспіль влаштували йога-сесію просто в терміналі для відльоту. Цією акцією продовжили святкування Міжнародного дня йоги. Все бачила Анастасія Старовойт. Серед метушні та гулу літаків, килимки для занять йогою, розслабитися та помедитувати зібралися десятки охочих, і усе це прямо посеред аеропорту. Ті, для кого йога стала невід'ємною частиною життя, кажуть, місце для неї не має значення. Если ты йогин, то это предполагает от тебя определенную степень самодисциплины. И чем больше людей вокруг, чем больше дискомфорта, шума, гамма, тем больше челлендж для тебя. Вот, насколько ты сможешь быть в своем потоке и насколько ты можешь, так сказать, заниматься тем, чем тебе нужно сейчас заниматься и быть в каком-то состоянии. Для підтримання особливого стану – особлива їжа. Учасники йога-сесії запевняють, харчування теж впливає на свідомість, тому підхід до нього серйозний. То, что мы производим, совершенно четко вкладывается в философию не причинения вреда ничему живому. Да? То есть мы совершенно не имеем отношения к тому, чтобы там кого-то, не дай бог, там, убить, да, из того, кто ходил, там, не знаю, там, дышал, мяукал, мычал. То есть это все как раз мы это очень сильно отрицаем. Для столичного аеропорту така практика нова, хоча в багатьох країнах світу давно поширена і досить популярна. За словами керівництва аеропорту, індійську культуру вирішили популяризувати передусім для пасажирів. Это в первую очередь для наших пассажиров, для того, чтобы они как можно комфортнее себя чувствовали в аэропорту, для того, чтобы они видели, что иностранцы видели, что Украина – это культурная страна и имеет многогранную культуру, а также с удовольствием возвращались в наш аэропорт для дальнейших путешествий. Поділитися своїми секретами йоги завітала і дружина посла Індії в Україні. Йогу вигадали не лише для того, щоб розвивати ваше тіло, а й задля розширення свідомості, щоб зробити ваші емоції більш яскравими. Хотілося б, щоб дедалі більше людей займалися йогою, і не лише для фізичного здоров'я, але й для загального розвитку і для миру в душі. Наступного разу організатори планують збільшити кількість учасників, і якщо виникне потреба, відведуть під їхні килимки ледь не весь аеропорт. Анастасія Старовойт, Іван Матриченко, новини, телеканал Інтер. На Сумщині відбувся 8-й фестиваль історичної реконструкції. В стінах Тростянецької фортеці середньовічні лицарі влаштували бої зі стародавньою зброєю. Цьогорічний фестиваль зібрав аж 180 лицарів. Це рекорд. У битві, окрім команди з 11 міст України, взяли участь реконструктори з Молдови та Франції. А у Львові проходить міжнародний фестиваль «Альфа-джаз». На кілька днів місто поринає в музику. Джазові мелодії звучать на трьох відкритих сценах – у парку Богдана Хмельницького, на площі Ринок та в палаці Потоцьких. Цьогоріч сюди завітали більше сотні музикантів з усіх куточків світу, зокрема зі Сполучених Штатів, Куби та з європейських країн. Окрім того, для всіх охочих зірки світової сцени проводять майстер-класи. Триватиме фестиваль до вівторка. Я з захопленням слідкую, як між собою на сцені спілкуються джазові музиканти. Без слів. Це радість одного працювати з іншим. Це не ноти, це не вивчений матеріал, це більше набагато, ніж володіння інструментом. Це вже просто те, що ти думаєш. Ти тут і зараз створиш, завтра буде інакше. І це, напевно, можливо, найбільше чудо. І наразі це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40. Тоді побачимося. Вдалого понеділка.